Тетяно, що з вами? Боже, це я винна. Як тобі такий аргумент? А я ненавиджу ідеальні родини. То її на собака загризла? Шалава! Повія! Брудна дівка! Пропуск у Павлівку. Ой, ну зачекай! Треба викликати судмедексперта і швидку. Дядя Юра, різав мене ножем. Аналіз крові показав, що це не кров дитини. Знайдіть її. Вона народжена вбивати. Вітаю! Я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Сьогодні 2009 рік. Криваве вбивство сталося в родині заступника омбудсмена із захисту прав дітей. Подружжя буквально потонуло в крові, а їхня донька, 9-річна Ліза, безслідно зникла. Щоб розкрити цей злочин, досвідчені детективи занурилися у вир подій, якими жила сім'я, і зіткнулися з явищем, яке перевершило їхнє уявлення про добро і зло. Дідько, вона ж не повірить, що я проспала. Юта? Що це? Тетяно, що з вами? Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. А моя мала просить, щоб я таку тварюку нам додому купила. Оля, у тебе і нерви. Ця ж історія вже кілька місяців триває. Не знаю, я б на твоєму місці не те, щоб цуцика, купив би їй крокодила. 14 проникаючих поранень. 14! Стривай. То її на собака загризла? Та ні. Хоча по її одягу і справді не зрозуміло. Тут били ножем. Ну, або чимось схожим. Втім, знаряддя вбивства я в будинку не знайшов. Вбивство з особливою жорстокістю? Хто ж її так ненавидів? Не тільки її. Що, усіх? І малу? Ні. Тільки жінку і чоловіка його застрелили. А де їх донька бозна? Застрелили, кажеш? То скільки вбивств було в будинку? Це вже ваша загадка. Моя справа – розстріл. Убита Тетяна Ларіна була відомою особою в місті. Вона на державному рівні опікувалася справами дітей і їхніми правами. І мала славу чесної і безкомпромісної людини. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Убивство Тетяни Ларіної і її чоловіка викликало значний суспільний резонанс. Керівництво вимагало від нас негайних дій, але нас перш за все хвилювало питання – де донька Ларіних? Навіщо убивця чи убивці забрали її з собою? І чи жива вона ще? Макс, привіт. Привіт. Є щось нове?
Я думаю, вона поранена або навіть... Ну, дівчинка ця, Ліза. Ну, що ти на мене так дивишся? Тому що ти вмієш почати розмову. Я взагалі думаю, що Тетяна до останньої хвилини життя захищала свою доньку. Макс, ми усі вражені. Як Ростин може підтвердити твої слова? Прошу. На руках та одязі Тетяни я знайшов залишки крові, які належать її доньці. Ну, тобто не зовсім доньці. Дівчинка ж не була рідною Ларіним. Так Ларіни її не приховували факт всиновлення. А звідки ти дізнався, що то кров Лізи? Ну, взяв з її кімнати гребінець для волосся. ДНК співпало. Ну, а ДНК вбивців наш з кимось боролися? Під нігтями Тетяни залишки ворсу. І взагалі, я бачу картину вбивства таким чином. Спочатку застрелили Андрія, чоловіка Тетяни, з пістолета «Форд». У котрій? 10:15. В цей час Тетяна прокинулася, якимось чином змогла вибити зброю з рук нападника і почала боротися, і померла десь за півгодини після свого чоловіка. За цей час дівчинка ж могла прокинутися і прийти на захист мамі. Макс. Ну що, Макс, я кажу те, що я бачу. Та ми згодні з тобою. Ми провели слідчий експеримент. Скоріш за все, вбивця був один, і з будинку нічого не винесено. Родина не з бідних, а нічого не взяв, окрім малої. Чому? Я скільки думаю, ніяк я не можу зрозуміти, навіщо викрадачу дитина. Ну, у кого викуп просити? У подружжя ж не було батьків. Як на мене, дивно все це. А що, як Ларіни вбили, щоб викрасти Лізу? Ну, як варіант. Ти що, про її батьків біологічних чи про родину? А у нас серіал. Звичайне життя, як вони дізналися, хто всиновив ту Лізу. Ну, а що, як дізналися? Треба поспілкуватися з біологічними батьками Лізи. За останню добу в місті не знайдено жодного дитячого трупа. Тож у нас є шанс, колеги. За статистикою МВС, 76% дітей, викрадених з метою насильства, гине протягом 3 годин після викрадення. Ще 14% у першу ж добу, і лише 3% дітей залишаються живими на 3-ю добу після викрадення. Тож слідчі мали насамперед знайти і врятувати дівчинку. Я поспілкувався з сусідами. Родина у них була ідеальна. Доброзичливі, веселі, а з появою Лізи так взагалі. А я ненавиджу ідеальні родини. От я завжди себе запитую, а що вони там приховують під своїми масками? Хоча колеги Тетяни говорили дійсно, що вона була щаслива у своїй сім'ї, пишалася нею і постійно говорила про чоловіка. Про чоловіка, кажеш, говорила? Угу. А що саме розповідала? А чому ви питаєте? Мені надіслали в міст телефону Андрія. І перше ж відео вражає. Ось дивіться. Солодкий мій, заплющ очі. Як тобі такий аргумент? Що скажеш? Ну, а ти вмієш переконувати. Ти збудеш у нас розум. Ого. Вбити Ларін вмів розважатися. Я ось тільки не розумію, навіщо зберігати на телефоні таке відео? Він що, натурбувався, що дружина може побачити? Ти там знаєш, які у них були стосунки? А можливо, вони одне перед одним хизувалися таким відео? А можливо, і розважалися разом? А я дивлюся, вам сподобалось. Показати ще? А вас не бентежить те, що ця мадама будувала свій діалог, використовуючи пістолет «Форд»? Звісно, бентежить. «Форд» – український самозарядний пістолет, який створили вінницькі конструктори науково-виробничого об'єднання «Форд» при МВС України. Ця модель належить до травматичної зброї.
До 2018 року в Україні існувала традиція за високі заслуги перед батьківщиною дарувати іменні бойові пістолети «Форд» калібру 9 мм. Вартість одного пістолета з футляром на той час становила 6 тисяч гривень. За період з 1 січня 1995 року по 31 грудня 2013 президенти України нагородили цим почесним подарунком 126 осіб. Слідчим удалося з'ясувати, що пістолетом, із якого вбили Андрія Ларіна, кілька років тому був нагороджений Ілля Сахаренко, співробітник Держспецзв'язку. І ця інформація зрушила розслідування з мертвої точки. Я думаю, що тут щось не так. Що не так? Ну, дивись, дружина держспецслужбовця крутить шури-мури із психологом своєї доньки, Андрієм Ларіним. Ну, буває. Ну, так, все правильно, все логічно. Дві жінки не поділили чоловіка. Я думаю, 14 років у тілі суперниці про це явно свідчить. Ну, а навіщо бувати коханця? Ну, очевидь же, вони гарно проводили час. У кожного з них було своє життя, свої родини, і що, я не розумію. Ну так держслужбовець теж міг скоїти злочин. Ну міг, ну, в житті таке буває. Але навіщо вбивати не суперника, а зраджену дружину? Ну ти ж сам вказав на 14 ножових ударів, ну тут логіка де? Логіка в тому, що пістолетом держслужбовця вбили людину. І тим самим пістолетом на відео дружина героя батьківщини грає зі цим пістолетом, розумієш? Мені здається, ми йдемо хибним шляхом. Десь вештається злочинець і хто зна що робить з маленькою дівчинкою. І думка про це мене бентежить. Дивись, хтось їде. Вітаю. Ми з головного слідчого управління. Що сталося? Ілля Сахаренко, 43 роки, працівник Держспецзв'язку. І розмова. Цікаво ж повертатись додому. Проходьте. Так, а за що вам зброю дали? Це держтаємниця. То слідчі ГСУ прийшли до мене з цікавості? Із неабиякої? А де ваша зброя зараз? Як де? У сейфі, звісно. Ну то покажіть. Будь ласка. Не може бути. Ні у кого немає ключей, крім мене. Та невже. А де ви були у ніч з 4 на 5 листопада? В літаку. Був важкий переліт із США до Великої Британії. Взагалі, мене 2 тижні вдома не було. Кажіть, що сталося? Не може бути. Ні, не може. Де ваша дружина зараз? На плановому медогляді. Ось-ось має повернутися. Ми дитину чекаємо. Ілюшечко, ти вже приїхав? Боже, як я скучила! Ой, вітаю. Шалава! Повія! Брудна дівка! Заспокойтесь. Відпусти! Відпусти, кажу! Катерина Сахаренко, 31 рік, дружина Іллі Сахаренка. Ненавиджу тебе! Дитина чия? Так, заспокойтесь. Чия дитина? Тихенько. Ти сам винний. Я бачу тебе.
кілька разів на рік. Одні відрядження. Що це за родина? Так, заспокійся. Сідайте, сідайте. Тихенько, тихенько. Я нормальна жінка! До того ж, ти сам порадив Андрія як класного психолога для доньки. Дитина чия? Так, вибачте. Вибачте. Ми розуміємо, що це незручна ситуація, і ми сюди не прийшли з'ясовувати ваші сімейні стосунки. Катерино, вашого коханця вбито і зброю вашого чоловіка. І що? Ви хочете сказати, що я вбився? То поясніть. Що я маю пояснювати? Так, у нас з Андрієм були стосунки. Час від часу. Мені отут самотність. Нещодавно він сказав, що в нього якісь проблеми. Йому потрібна зброя. Які проблеми? Ми не були настільки близькими. Ви просто так взяли і дали зброю чоловіка коханцеві? А чому б ні? Іллі ж вона не потрібна. Його і ніколи вдома нема. Я не вбивала Андрія. Чесне слово. Я буду сумувати за ним. В момент скоєння вбивств Катерина розважалася на закритій вечірці, і її бачили десятки людей. Тож ми мали продовжити розслідування, адже розуміли, що життя 9-річної Лізи висить на волосині. Щоб дізнатися хоч що-небудь, що наштовхне нас на здогадки, ми вирішили поспілкуватись з близькими до родини Ларіних людьми. Усі вони зібралися на поминках. 2009 рік. Убито заступника омбудсмена з захисту прав дітей Тетяну Ларіну та її чоловіка. Жінці завдали 14 ударів ножем, чоловіка застрелили. Їхня прийомна дитина, 9-річна Ліза, безслідно зникла. Незабаром детективи за кули гільзотекою встановлюють власника пістолета, з якого застрелили голову родини. Це співробітник Держспецзв'язку, чия дружина мала роман із загиблим. Підозрюваного допитують, та він до кривавої розправи виявляється непричетним. Як і його дружина, яка сама передала зброю Ларіну на його прохання. Слідство мусить шукати нові зачіпки і сподівається їх знайти після спілкування з близькими Ларіни. Будь ласка, проходьте. Сідайте. Ну, хай земля їм буде пухом. Марія Сердюк, 42 роки, колега вбитої Тетяни Ларіної. Дай Бог, щоб скоріше вже знайшли Лізу. Бо така важка доля в дитини. Лише 9 рочків, скільки вже довелося вистраждати. І що ж Ліза пережила за свої 9 років? Ай, жах. І ж Тетяна тому й вдочерила, бо, уявляєте, мати Лізи зачинила своїх дітей самих у квартирі Лізу і 4-річного Сергійка. А сама поїхала до коханця в інше місто. Дивна жінка. Повернулась ця горе-мати за 2 дні. А в квартирі труп сина. І перелякана до смерті Ліза, яка 2 дні вила як собака. Сусіди телефонували до міліції. А що міліція? Хіба вам не знати, як вони хочуть працювати? З'ясувалося, що хлопчик грався на шведській стінці, заплутався в петлі канату і випадково повісився. Господи. Я ж кажу, нещасна дитина бідна Ліза кожен день за неї молюся.
Начальниця Ларіної підтвердила, що Тетяна використовувала всі свої можливості для того, щоб не тільки позбавити горе-матір Лізи батьківських прав, а й відправити її на 4 роки в місця позбавлення волі за неналежне, а краще сказати простою мовою, страшне ставлення до своїх дітей, що призвело до загибелі одного з них. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Але це ще не все. Співмешканець Лізиної матері, Олег Єлизаренко, до якого жінка їздила, звинувачував у всьому 8-річну на той момент Лізу і при свідках намагався задушити дівчинку. З'ясувалося, що Олег страждав на психічне захворювання, тож зрештою його відправили до клініки для душевнохворих. Так, Олю, сумна історія. Шкода мало. Але до чого тут вбивство Ларіних? Чи ти вважаєш, що Лізана мати втекла з в'язниці? Знайшла нову родину дочки, якимось дивним чином знайшла пістолет і вчинила кроваве місиво? Чи ти думаєш на Єлизаренка? Я не знаю, на кого думати. Я поки що не знаю. Мене в цій справі щось непокоїть, а я не знаю, що. Олю, просто у тебе дочка. Ось тому тебе і трусить. Це речі Ларіної з міністерства, де вона працювала. Кур'єр привіз. Ого, прекрасно. Раніше глядачі пострадянського простору бачили такі коробки лише в американських фільмах. Коли когось із головних героїв звільняли з роботи, той ніс пару своїх папок і обов'язковий фікус саме в такій коробці. У 2009 році компанія IKEA придбала в Одеській області землю для будівництва заводу і магазину, хоча тоді мережа так і не вийшла на український ринок. Однак товари цієї марки того ж 2009 року стало можливо замовляти в закупівельному офісі компанії, який відкрився у столиці. Саме така коробка відіграла надважливу роль у розслідуванні цієї справи. А де тримаєш Єлизаренка? В Павлівці, а що? Пропуск у Павлівку. Цікаво, кого ж саме відвідувала Тетяна Ларіна і що там робила у психіатричній лікарні за 3 дні до смерті, а? А ось це вже дійсно цікаво. Далі було ще цікавіше. По-перше, ми встановили, що Тетяна Ларіна навідувала в психлікарні Олега Єлизаренка, того самого, що ледь не задушив Лізу. Працівники лікарні впізнали Тетяну, оскільки та часто з'являлася на телебаченні. По-друге, з'ясувалося, що сам Олег нещодавно втік з лікарні. І сусіди Ларіних бачили його незадовго до кривавих подій. Ми оголосили Олега в розшук, і якби той не спробував поцупити на вокзалі сумку одного з пасажирів, навряд чи знайшли б його, бо чоловік перетворився на справжнього волоцюгу. Так, так, Сергію, так, любий. Я все розповім їм, що вона народжена пеклом. Олег Єлизаренко, 47 років, співмешканець матері викраденої Лізи. Олег, а до кого ви звертаєтесь? Сергійку, якого вбила Ліза, мого любого хлопчика. Олег Євгенович, скажіть, а ви готові з нами поспілкуватися? Ларіних вбила вона. Хто вона? Ліза. Олег, до вас у лікарню приходила Тетяна Ларіна? Так. Я їй одразу сказав, що вона вбивця. Хто? Тетяна вбивця? Ліза вбивця. Вона виродок пекла. Тетяна її боялася. Я приходив до неї, хотів її попередити, але я... Олег, заспокойтесь, будь ласка. Може, вам водички? Ви нам дуже допомогли. Дякуємо за важливу інформацію. Знайдіть її. Вона народжена вбивати.
Відомий факт, що після гучних злочинів до нас часто приходять люди з розладами психіки і розповідають неймовірні історії. Але фактом залишається і те, що іноді хвороба підштовхує людей до агресивних дій і навіть убивств. Ми розуміли, що через душевний стан Олег Єлизаренко не зміг пережити смерть маленького Сергійка, і його хворий мозок зробив із Лізи жорстокого убивцю. В результаті ретельної перевірки, де був Єлизаренко з 4 на 5 листопада, стало відомо, що його на вокзалі прихистили тамтешні волоцюги. Олег був переданий лікарям, а слідство знову зайшло у глухий кут. І куди це ти їздив? Доброго дня. Доброго дня. Ми з чоловіком тільки повернулися з подорожі, а тут така новина. Моя Танюшка, бідна дівчинка. Поліна Ільченко, 55 років, подруга вбитої Тетяни Ларіної. Ми дружили з Тетяною Ларіною. Так, оце важко повірити. 20 років різниці у віці, але ми насправді дружили. Сідайте, будь ласка. Дякую. А може ви знаєте, хто міг це зробити? Боже, це я винна. Поясніть. Там така історія. Кілька місяців тому до мене приходив Андрій, чоловік Танюшки. Його друга дружина захворіла, онкологія. Вони гроші шукали. І я позичила їм 30 тисяч доларів. Щедро. Я розумію, що така хвороба. Моя мати померла від раку, тож я допомогла. Взагалі, я не хотіла ті гроші повертати. Але моя донька розлучилася. Їй квартира терміново потрібна. А там щось таке важке взагалі було. Боже, що я наробила? Що наробила? І ви вважаєте, що той друг, аби не повертати борг, вбив Андрія і Тетяну? Я вже не знаю, що думати. А як ім'я того друга? Так, треба негайно перевірити цього бандурка. Подружжя Ларіних було вбито у власній оселі. Чоловіка застрелили, а жінці завдали 14 ударів ножем. При цьому їхню 9-річну прийомну доньку Лізу викрали. Спершу детективи припускають, що злочин скоїв чоловік коханки Ларіна. Та він виявляється непричетним до розправи. За іншою версією, Ларіни могли помститися біологічні батьки дівчинки. Але Лізина мати на той час відбувала покарання в колонії. А відчим проходив курс лікування в психіатричній клініці. Проте, як з'ясувалося, він звідти втік. Чоловіка знаходять, та він стверджує, що вбивство скоїла саме зникла дитина. Зрозуміло було, що він явно не в собі. А перевірка довела, до злочину він не причетний. Незабаром нова інформація наводить детективів на думку, що Ларіних убив друг сім'ї, щоб не віддавати заборговану велику суму грошей. Підозрюваного беруть у розробку. Зараз день, він може бути де завгодно. Запитаємо сусідів. Тихо, тихо. Це кіт чи що? Чуєш? Який кіт, Сергію? Людині потрібна допомога. Чекай, треба викликати сюди експерта і швидку. Не чіпай! Не чіпай мене!
Лізонько, я з міліції, я тебе не ображу. Почуй мене, почуй. Я прийшла тебе захистити. Віриш мені? Віриш? На автовідповідачі Юрія Бандурка зберігся запис, суть якого зводилася до наступного. Андрій Ларін просив свого давнього друга якнайскоріше повернути йому борг. Ми з'ясували, дружина Юрія справді проходила курс лікування від онкозахворювання в Сполучених Штатах Америки. І мала потребу у все більших і більших сумах грошей. Юрій продав майже все своє майно. Автівку, дачу, намагався продати квартиру. Ми поставили собі природне запитання. Чи міг Юрій заради грошей убити свого друга? Можливо, якщо враховувати його психологічний стан, і що саме того дня померла його дружина. Щоб підтвердити або спростувати наше припущення, нам треба було поспілкуватися з Лізою. Привіт, спляче красуне! До тебе можна? Ми з Мурчиком допомагаємо маленьким дітям швидко-швидко одужувати. Правда, Мурчику? Правда-правда. А ще ми виконуємо дитячі бажання. Яке буде твоє перше бажання, юна леді? А може, батончик? Угу. Яблучко і батончик. Так. Передаси? Давай. Так, ой-ой. Тримай. Лізонько, а ти можеш нам розповісти, що з тобою трапилось? Дядя Юра різав мене ножем. А коли він заснув, я бачила таке в кіно. Мені було так страшно. Страшно. Я до мами хочу. До мами. До мами. Ну що, все спитала? Час відвідування закінчено, на вихід. Тримай. До зустрічі. Ліза, треба робити укол. Давай-давай, повертайся, не скигли мені тут. Повертайся, я кажу тобі. Не уявляю, як їй сказати, що мати померла. І як з'ясувати, що там сталося у того бандурка? Ну, не могла ж 9-річна дівчинка завалити дорослого мужика. Там ще хтось був. І Карасьов тягне за висновку. Вибачте, можна з вами поговорити про Лізу? Геннадій Пробитюк, 46 років, лікар. Господи, ну не кажіть, що цей покидьок її ще й зґвалтував. Та ні, нічого такого. Розумієте, рани Лізи, вони якісь дивні, хаотичні, поверхові. Що ви маєте на увазі? Та нічого, не це головне. Аналіз крові показав, що, як би це вам сказати, це не кров дитини. А чия? Ну, якщо коротко, з часом одні гени вмикаються, інші вимикаються. Цей процес частково регулює хімічний процес метилування. Голландський вчений Брам Брекет, він... Ти щось розумієш? Коротше. Лізі не 9 років, вона доросла. Їй років 30. Що? Що? Як це можливо? Ну, є певні захворювання, але загалом кров не бреше. Похибка в межах 3,5 років. Далі події розвивалися дуже швидко. Ліза зникла з лікарні. Розтин тіла Юрія Бандурка показав, що на момент убивства він був смертельно п'яний. Ми оголосили Лізу Ларіну в розшук і розмістили її фото в пресі. Щоб встановити справжній вік Лізи, ми звернулися до її матері, яка відбувала покарання у трудовій колонії. Вона ще когось вбила? Карина Коровай, 35 років, перша прийомна мати Лізи.
Карина, а чому ви так говорите? Така беззахисна, мила. Коли її привезли до нас в дитбудинок, де я працювала, я сліз не могла втримати. Думала, нещасна мала. До дитбудинку? Так. Ми вдочерили Лізу. Так ми її назвали. Ну, з першим чоловіком. Вона не пам'ятала, хто вона, і ми зробили їй нові документи. Що було далі? Жах далі. Розлучення, двоє дітей. Якби не Олег, я не знаю, що б я робила. Єлизаренко? Так. А ви не знали, що коли в нього полегшення, він золото, а не чоловік? Я таких раніше не зустрічала. І раптом у відрядженні йому стало зле. Почалося. Розумієте? Я тоді гадки не мала, що це. Ви закрили дітей вдома і кинулися до нього. Не страшно було залишати малечу? Хто ж мені повірить, що я їх не закривала? Що я дала Лізі ключі і сказала раптом щось звертатись до сусідів. Так, це моя провина. А чому ви спитали, кого вбила Ліза? Після похорону Сергійка вона до мене підійшла і каже, ти ж сама цього хотіла. Тобі ж було важко з двома дітьми. Вона вбила мого сина. Олег її ледь не задушив. Я б сама її задушила. Ми надіслали запити в усі дитячі будинки країни в надії добути хоч якусь інформацію про Лізу. І незабаром надійшла відповідь, яка нас, м'яко кажучи, здивувала. На фото всіх особистих справ красувалося личко дівчинки, вже відомої нам на ім'я Ліза. Її вдочеряли 7 разів. І в усіх цих сім'ях ставалося лихо – убивство. За нашими припущеннями, якщо можна так висловитися, на рахунку Лізи було 7 убивств, плюс сім'я Ларіних і плюс убивство Юрія Бандурка в його будинку. Ми зрозуміли, для того, щоб запобігти наступним убивствам, нам треба негайно знайти Лізу. І в цьому, як ми сподівалися, допоможуть звернення до засобів масової інформації. Дані, ви не підскажете, де тут туалет? Добрий день. Як тебе звати? Я не пам'ятаю. Як не пам'ятаєш? Що з тобою трапилось? Не пам'ятаю. Може, головою забилась, може, вдарилась. Ну, добре. Почекай 2 хвилинки, я покажу, де туалет. Лізу ми виявили в одному з притулків, куди її помістила місцева служба у справах неповнолітніх. Та розповіла, що нічого не пам'ятає про те, що з нею сталося. Лізо, скажи, а скільки тобі років? Більш ніж цей молокосос. То скільки? 30? Від Христа. 33. Ліза Ларіна страждала на рідкісне захворювання – синдром Ретта. Це психоневрологічна спадкова хвороба, яка проявляється лише у дівчаток із частотою в 1 випадок на 150 тисяч населення. Семенець Андрій Вікторович – старший психолог Головного управління МВС України в місті Києві. Головний спеціаліст відділу Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України.
Синдром Ретта має кілька варіантів свого прояву і поділяється на типові і атипові, причому атипові мають ще кілька різновидів. Лізі пощастило. Хоча її тіло і залишалося тілом дитини, мозок був неушкоджений хворобою. Утім, саме це і стало причиною її трагедії. З Лізи дуже жорстоко знущалися у дитбудинках через її вигляд. Вона дуже болісно переживала, коли її вкотре повертали до дитячої установи прийомні батьки, де її чекала чергова порція знущань. Тож пусковим гачком її злості стала фраза «Ми повернемо тебе до притулку». Після цих слів її образа і агресія і вивільнились через вбивство. Скажи, скількох людей ти вбила? Скільки пальців на руках? А навіщо ти їх убивала? Вони заслуговували на смерть. Зраджували, принижували, робили з мене дурепу. А я зовсім не дурна. Твоя правда, зовсім. А Ларіних за що ти вбила? Вони що, тебе принизили чи зрадили? Я їх любила. А вони? Вони хотіли мене позбутися. Тобто? Що ти маєш на увазі? Тато приніс зброю, а мама? Вона хотіла мене повернути назад до дитбудинку. Я чула їхню розмову. А я що ж зробила? Я просто хотіла, щоб вони мене любили. Ліза, чого ти так рано сьогодні? Мам, ми завжди будемо разом, правда? Лізо? Лізо, що ти робиш? Ви ж не повернете мене в будинок, не повернете. Лізонько, заспокойся та віддай мені ніж. Скажи, що ти мене любиш! Скажи! Скажи! Типово, як і кожен психопат, Ліза без вагань знищувала людей, які, як їй здавалося, загрожували її уявленню про щастя. Убивство Ларіних Ліза запланувала повісити на Бандурка, оскільки знала про його конфлікт із батьками. Лізу визнали психічно хворою і помістили до психіатричної лікарні закритого типу, де вона невдовзі померла від ускладнення після грипу. Карина Коровай, жінка, чийого сина повісила Ліза, за зразкову поведінку вийшла з в'язниці достроково. Нині вона щаслива дружина і мати трьох дітей. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.